посылку почту. Сегодня 6 квитня 2021 года. Отримал посылку. Майдаличой. Майдаличой посылка. Почту я на почтамте. График работу, почтамт. Так, мои буты. Сьогодні 6 квітня 2021 року я таки отримав посилку з My Daily Choice. Вона прийшла сюди аж 29 березня, уявляєте? А я не поглянув у спеціальний, у свій аккаунт, у спеціальний відділ, де знаходиться моя посилка. Тобто мені ніхто не підказав це, я питався, але ж уви, перегружені мої лідери не пояснили. Але нічого, слава Богу. Якісь три стіка, дивіться, упаковані в такої великої коробки. Чому не в два рази, а? Це ж скільки тари уходить непотрібних. Ну, гроші лишні, напевно, в них є. Але слава Богу. Так що не жаліться, хто робить заказ, ви завжди його отримуєте вчасно. Тобто компанія вчасно його прислала, так як написано в договорі. 14 днів. Уявляєте? Чітко через 4 дні воно вже було тут на почтамті.